Військовий прапор – це символ, який допомагає воїнам. Він має бути у кожного підрозділу. Сумські пластуни його досі не мали, тому звернулися до священника, який вже багато років спеціалізується на виготовленні стягів. Ну, прапор завжди – це символ підрозділу. Це те, що саме святе, на що, я привів приклад, нема прапора – нема підрозділу. Якщо підрозділ втратив прапор, то підрозділ розформовується. І ми дуже до цього серйозно відносимось, і тому ми прийшли по цьому шляху, щоб прапор був. Пан Орест – капелан батальйону «Дніпро-1», прибув до Сум, аби вручити довгоочікуваний стяг. На одному його боці зображений герб українських січових стрільців, а на іншому – архангел Михаїл. Це на сьогоднішній день сота річниця січового стрілецтва. Це дух січових стрільців. Це з пісні січового стрілецтва 14-го року. Хлопці, алерт, гей, вставайте. Вже найвищий час. Наступають на три шляхи вороги на нас. Так було в 14-му році, і так сьогодні, направду, наступають на три шляхи вороги на нас. Архангел Михаїл – це хоронитель земель українських. Архистратик – воїн Бога. Це є воїни Бога, тому що Україна – земля Бога. Свою символіку отримав і загін жіночої самооборони «Горлиця» – військові шеврони. Жінки говорять, прагнуть бути корисними у ці складні часи. А якщо виникне потреба, то готові взяти до рук зброю. В зв'язку з тим, що зараз відбувається в країні, звичайно, що кожен пересічний громадянин не може бути байдужий до цієї ситуації, яка зараз в нас є. Тому кожен з нас присутній в цьому загоні і кожна жінка з цього загону пропустила це не тільки через серце, душу, але і ще хоче якимись своїми вчинками дати якусь допомогу, бути чимось корисним в ці важкі і складні для нашої країни дні. Сумські вояки закликають усіх, хто козацького роду, приєднуватись до спротиву, адже сила українців в їх єдності. Дмитро Сіменко, Сергій Метенко, АТВ.